8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. В Миколаєві від спеки люди рятуються на пляжах. Традиційно це намив, чайка та стрілка. Про те, чи безпечні вони, дізнаєтесь далі. Тетяна Дранікова з сім'єю відпочиває на пляжу «Стрілка». Прийшли позагорати. Прийшли позасмагати, тому що близько, біля будинку. З дитиною можна на сонечко. Ми не купаємося, не знаю, брудна вода дуже. На море поїдемо, будемо купатися. Проте саме тут спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру виявили перевищення кишкової палички в 50 разів. На сьогоднішній день ми реєструємо індекс лактозопозитивної кишкової палички понад 240 тисяч при нормі 5 тисяч, тобто 50 разів перевищення. В першу чергу це пов'язано, як ми вважаємо, за той витік фекально-господарських побутових вод, які відбулися раніше, і в зв'язку з погодними умовами дещо вода не встигла вийти до моря. От, тому, якщо не буде нічого подальшому траплятися, то ми сподіваємося, що до кінця цього тижня показники вже там будуть в нормі. Поки спеціалісти радять миколаївцям утриматись від купання на стрілці. Не купатися. Забороняти ми не можемо. Це є, ну, скажімо так, обмежувальні заходи. Ми можемо тільки сказати, що в цій воді такий показник, що ця вода є небезпечна для вашого здоров'я. Тому ми не радимо купатися саме в цих місцях, там, де лактозопозитивна кишкова паличка перевищує показники. Наслідки будь-які, починаючи від кишкових захворювань, враження шкіри, враження слизових оболонок. Лактозопозитивна кишкова паличка – то є показник загального забруднення, мікробного забруднення води. Показник на пляжах «Чайка» та «Намив» у нормі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А на Тернівському кладовищі під час прибирання стихійного звалища миколаївські комунальники знайшли старовинні хрести. Кому вони належать та якими роками датуються, спробували дізнатись наші кореспонденти. Хрести під час прибирання знайшли співробітники комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Отак і знайшли, розгрібаємо мусор. Тобто, коли-то вони стояли... Ось так і знайшли, розгрібаючи сміття. Стояли в головах могил наших предків, потім якісь нащадки цих предків їх згорнули з їх місця і кинули в сміття. Виявивши ці хрести, ми зробили порятунок цих хрестів для нащадків, оскільки вони мають певну історичну цінність. І ми простежили за тим, щоб ці хрести зайняли своє належне місце в музейній експозиції. Роботи по розчищенню завалу тривають кілька днів. Робітники дістають уламки хрестів та вантажать на тачки. Щоб завершити роботу, знадобиться ще тиждень. Їх можуть пособирати, реставрувати, да? Ми тут з хлопцями займаємося цією купою. Виносимо її вже четвертий день. Тут знаходимо різні археологічні знахідки, але в принципі я в цьому не розбираюся. Нас тут працює 5 чоловік. 5, буває 6, буває ще одна людина приходить. Ну ви самі бачите, тут нормально. Ми ще половини навіть не зробили. Декілька екземплярів хрестів вантажать на машину та везуть до краєзнавчого музею. Тут вже чекає краєзнавець некрополіст Тетяна Губська, яка досліджує історію хрестів. Каже, на перший погляд їм близько 200 років. Щасливий день, у нас поповнення серед експонатів, така старовина. Десь початок 19 століття, середина 19 століття. Вся справа в тому, що хрести, як я кажу, така основна частина
християнської культури, вони завжди зберігають канонічність. Тобто не буває такого, щоб хтось робив хрести за якимись своїми там поглядами, як ікона. Да? От розпис ікон або розпис православних храмів, вони завжди, як кажуть, мають свої канони. Ну і тут це так звані трилісні хрести. Тобто вони мають закінчення оцих кінцівок у вигляді, бачите, такого трилісного вигляду на честь трійці. Далі знайдені хрести розчищуватимуть, встановлюватимуть походження символів на них та визначатимуть приналежність. На це знадобиться 2 тижні. В подальшому ці знахідки можуть зайняти місце в експозиції краєзнавчого музею. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.